Безкоштовно щепитися проти грипу пропонують людям з груп ризику. 12 тисяч доз вакцини як гуманітарна допомога надійшли в Україну. Відтак, до Всесвітнього дня боротьби проти раку для пацієнтів з онкологією організували пункти вакцинації в Києві, Львові та Рівному. Детальніше в репортажі Сніжани Сидорук. Пухлина. Це дуже страшно. Петро Петрович вже місяць лікується у Рівненському обласному протипухлинному центрі. Чоловіку 64. Нещодавно у нього діагностували онкологію. Ну, це другий курс хімії. Я на хімії. Я перед операцією, мені лікар прописав перед хімією. Мені 4 треба пройти, 4 курси хімії. Хіміотерапію, каже Петро Петрович, переживає важко. Між курсами лікування хоче поїхати додому, але боїться, що його організм перед вірусами не встоїть. Погляньте, що зараз у транспорті робиться. Мені вам не розказували, скільки кашляє і чхає. Організм ослабіває. А і люба хвороба, та самий грип, що вважається простенький, да? Він же ж теж може вцепитися. Тож Петро Петрович вирішив від грипу вакцинуватися. Я постійно від усього вакцинуюсь, так що я чого? Добре, потримайте трошки. Потримайте. І ковід був колись. Такий мобільний пункт щеплення організували у протипухлинному центрі. Для пацієнтів і працівників медзакладу вакцина на вибір уся безкоштовна. І в нас сьогодні є вакцина і від ковіду, і від грипу. Чому так? Тому що ці хвороби небезпечні якраз своїми ускладненнями. В першу чергу особи, які підлягають даній вакцинації, це люди ослаблені. І з ослабленим імунітетом, і з хронічними захворюваннями. Боляче не буде. Пані Лариса щойно теж отримала дозу вакцини від грипу. Каже, вона не входить до переліку безоплатних щеплень, а в аптеках за неї просять більше 400 гривень. Жінка ж нині проходить обстеження у цьому медзакладі, тому рахує кожну копійку. Мені трошки по грошах дорого самі оплачувати вакцину. Я стараюсь щороку якби вакцинуватися, бо хворіли ми всією сім'єю грип, це так краще вакцинуватися, ніж хворіти. Вакцину від грипу Рівненщина отримала як гуманітарну допомогу. Її в область надійшло майже 300 доз. У першу чергу щеплюють людей, які перебувають у групі ризику. Адже захворюваність на інфекційні хвороби в регіоні нині б'є рекорди. Наразі на Рівненщині дуже високі рівні захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Зараз маємо майже 90% перевищення від епідемічного порогу. Якщо брати в цифрах, абсолютних це понад 13 тисяч осіб. Пацієнти з онкологією – саме та категорія, яка потребує першочергового щеплення, пояснюють медики. Щорічно на Рівненщині фіксують близько 3 тисяч нових випадків цього захворювання. На сьогоднішній день на обліку перебуває майже 30 тисяч хворих. На жаль, останні роки військовий це от цього року, 23-го року, збільшила захворюваність майже на 7%. Ну і другий негативний фактор, який спричинила війна, це значно підвищився рівень занедбаності процесу, коли це коли виявляється онкозахворюваність в пізній стадії. Якщо завчасно це ще не обратився, так могли б бути після цього. Петро Петрович виконує всі настанови лікарів, бо каже, мусить ще обов'язково відсвяткувати перемогу. А її нині у лавах ЗСУ для всіх українців виборює його син. У пенсіонера ж своя боротьба. Він оголосив війну недузі. Ми повинні всі перемогти. Всі, вся Україна. Вся Україна і діти наші, щоб повернулися, скільки цих дітей вже можна калічити. З Рівного, з вірою у перемогу та ЗСУ. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.